У Виноградові розпиляли 19 мільйонів на харчуванні за новою схемою завищення цін та за участі ФОПів-демпінгувальників. Саме під таким гучним заголовком нещодавно на одному із сайтів з'явилася стаття. Автор, наводячи різні дані, намагається донести до читача думку про те, що освітяни у Виноградові діють за певними схемами. Щоб з'ясувати, чи справді надана інформація відповідає дійсності, важливо розкрити два питання. По-перше, чи дійсно була порушена процедура самої закупівлі? Щоб отримати відповіді на наші питання, звернулися до очільника Центру з обслуговування закладів освіти Виноградівської громади. Я думаю, коментувати такі речі мають компетентні органи і виявляти порушення у процедурі закупівлі та визначати, чи була там певна схема, тобто чи була ця процедура законною чи незаконною, так само мають компетентні органи, в даному випадку це Держаудитслужба та Антимонопольний комітет України. Як відомо, після статей про нібито незаконні закупівлі продуктів харчування для школярів, Держаудитслужби здійснили моніторинг публічних торгів на продукти харчування на суму близько 15 мільйонів гривень. Проводили моніторинг Держслужби відразу із декількох областей України, зокрема Вінниця, Одеса та Львів. За результатами моніторингу, усі служби не виявили порушень у процедурах закупівлі продуктів харчування. Щодо того, що у Виноградівській громаді завищені ціни на продукти харчування для школярів, то відповідь проста. Її можна побачити, якщо детально вивчити вартість продуктів харчування виноградівських дітлахів та учнів із інших громад. 100% репрезентативну частину не можна представити по цінам, тому що є громади, які відрізняються у замовленні певними продуктами харчування. Тобто, наприклад, є заклади, які там замовлять з фруктів, ананаси. Є, наприклад, заклади освіти, які їх не замовлять. Відповідно, там 95-97% продуктів харчування будуть подібними у всіх громадах, ідентичними, вірніше. І це буде найкращим індикатором визначення цін між громадами в порівнянні між громадами. Для цього ми проаналізували дані із сайту Прозоро. До огляду взяли продукти, які є базовими у харчуванні дітей. У таблиці наявні ціни на продукти харчування у закладах освіти Королівської, Вилуцької, Виноградівської та Питерфолдівської громад. Червоним кольором позначили найдорожчі ціни, відповідно зеленим – найнижчі, і середня цінова політика позначена жовтим та фіолетовим кольором. Неозброєним оком бачимо, що червоного кольору, тобто найдорожчих продуктів, найменше у Виноградівській громаді. Натомість зеленого кольору, де продукти найдешевші, найбільше у Виноградівській громаді. Ось у такому стані були парти у школах Виноградівської громади. У 2018 році здійснили закупівлю парт та стільчиків для учнів перших класів. Але через неналежну якість, як бачимо, парти у 2023 році потребували заміни. Саме тому, відповідно, було здійснено закупівлю нових парт та стільців. Проте і ця ситуація не була до вподоби певним ЗМІ, тому з'явилася стаття із заголовком. У Виноградові освітяни придбали парти і стільці на 30% дорожче, ніж їх колеги з Рівненщини. Та чи було доцільно порівнювати абсолютно різні міста, зважаючи на те, що технічні характеристики парт та стільців у обох закупівлях відрізняються? Це не відповідає дійсності, тому що, я думаю, так само на будь-яка людина, хто хоче ознайомитися з технічними характеристиками, вона може зайти на сайт Прозоро, як центру обслуговування, так само відділу освіти в Рівному, хто там здійснював закупівлю. Ми, в свою чергу, здійснили закупівлю найякіснішого сегмента парт для наших закладів. На сайті одного із найбільш великих дистриб'юторів меблів парти, які закупили для школярів Виноградівської громади, коштують 4845 гривень. Проте, як бачимо на сайті Прозоро, згідно зі специфікацією по договору, за яким закупили парти та стільці у Виноградові, ціна із ПДВ для аналогічного комплекту становить 4759 гривень 20 копійок. Тобто, закупили не за завищеними цінами, а навпаки, за вигіднішою на близько 80 гривень ціною. Чергове звинувачення у бік Виноградівського центру з обслуговування закладів освіти стосувалося питання закупівлі дошок.
У Виноградові для шкіл і дитсадків у ФОПа придбали обрізану дошку значно дорожче, ніж їх купують інші замовники. У статті автор вказує на те, що нібито у специфікації детальніше не вказані технічні вимоги до цієї деревини. Проте вказана інформація не є достовірною, адже у додатку номер 2 до тендерної документації вказані технічні, якісні та кількісні характеристики предмету закупівлі. Також у матеріалі на одному із сайтів порівнять ціни на обрізну дошку у різних дистриб'юторів. Та що цікаво, стаття побудована на вивченні питання закупівлі абсолютно не тих дошок, які закупили у Виноградівській громаді. Адже згідно тендеру та технічних характеристик, освітяни громади закупили паркетні, шліфовані дошки, а не звичайні обрізні, як говорять у статті. Це бачимо і на відео. Згідно характеристикам та специфікації, дошки вже готові до використання та не потребують обробки. Навіть якщо брати до уваги вивчення питання ціни, то для порівняння ми вирішили дізнатися, якою є вартість аналогічних дошок для будівництва у офіційних представників та дистриб'юторів. Як бачимо, ціни коливаються – від 650 гривень до 1217. Зважаючи на це, можна припустити, що ціна, за якою придбали дошку у Виноградівському центрі з обслуговування закладів освіти, є цілком прийнятною. Адже, як нам повідомив Юрій Свищо, за метр квадратний постачальнику заплатили 680 гривень. У свою чергу, я б хотів сказати, що це дуже небезпечний симбіоз, коли порівнюється схожі предмети закупівель, назва буде одна, але під соусом однієї закупівлі подаються різні технічні характеристики та вимоги. Очільник центру з обслуговування закладів освіти у Виноградівській громаді каже, хтось відверто намагається маніпулювати суспільною думкою та у своїх методах користується принципом підміни понять. Юрій Свищо переконаний, українці – свідома нація і вміють відмежовувати правдиву інформацію. Тому, каже, у час війни важливо об'єднуватися у боротьбі проти ворога, а не шукати зраду там, де її немає.